Замовили янголика, зараз я його оформлю в рамочку. Цю рамочку теж я купила спеціально для цієї картини. До речі, хотіла вам показати. Ось дивіться, таких янголів теж можна в мене замовити. Я можу їх оформити в рамочку. Ось такі рамки. Різні можна вибрати кольори, можна вибрати різних янголів. Це дуже класно буде подарунок на Різдво. І якщо ви тут десь недалеко живете, то я це все спокійно можу вислати, можу навіть доставити. Цей янгол ручної роботи, там все підписано в рамці. Можна як в рамки, так і без рамки замовити. Такий янгол десь буде $80 коштувати з рамочкою і з пересилкою. Я вважаю, що це недорого, правда?